Прогноз погоди на середу, 26 квітня. Схід сонця – 5 година 42 хвилини. Захід – 19 година 57 хвилин. Місяць у Тельці – перша місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 0,6 у Миколаєві був зафіксований у 1948 році, а найвищий – плюс 27,5 у 1966 році. А ось якою буде погода 26 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 26 квітня 2017 року у Миколаєві та області очікується ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 35%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день – плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 5 до 9 градусів з позначкою плюс, а в день температурних стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 17 градусів. Це був прогноз погоди.